У Миколаєві сьогодні зранку зіткнулись 5 автівок. Відтак рух центральним проспектом був паралізований. Внаслідок ДТП травмувалася жінка-водій. Їй надали медичну допомогу на місці. На проспекті Центральному зіткнулися Toyota Corolla, Mitsubishi L300, Volkswagen Golf, Ford Fiesta і Skoda Octavia. Всі їхали у напрямку Садової. Відтак автівки заблокували дві полоси. Весь транспорт був вимушений об'їжджати місце ДТП по тротуару. Рух тролейбусів на деякий час повністю зупинився. Поліцейські перекрили рух, автівки та маршрутне таксі направляли у об'їзд. На тепер винуватця масового зіткнення з'ясовують правоохоронці.